Всім привіт! Сьогодні перший день, як я копаю чанку своєю рукою. Сьогодні ви поставили всього 10 лайків, і тому я буду копати всього раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 10 блоків. В нашій скрині з кейлами теж немає нічого, тому що ви не підписалися. Так, зараз поки я копаю ці редстоунові блоки, будь ласка, підпишіться і поставте лайк, щоб я викопав цей чанк швидше. От і все. Це було швидко. Всім до побачення. Гарного дня. А що це?